Всім доброго дня. На превеликий жаль, ранок в Криворізькому районі розпочався з ракетних обстрілів. Ці рашистські організми запустили дві ракети, які влучили по Лозуватській громаді і зруйнували транспортну критичну інфраструктуру. На превеликий жаль, там значні руйнування. Наразі працюють служби ДСНС та комунальні підприємства. Також є пошкоджені приватні будинки, вікна, двері, криші посічені осколками. Але саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Тож, шановні, не панікуємо, не опускаємо руки, працюємо. Ворог-терорист у нас неадекватний, таким чином намагається нас зламати, спонукати до переговорів, спонукати до яких-то дій, на поступки, відмовитися від своєї території, відмовитися від свободи. Але він помиляється. Цим самим він нас тільки гуртує, робить нас міцнішими і робить нас сильнішими. Ми, українці, ніколи не здавалися і не здамося. Тож, шановні, у нас найкращі Збройні Сили України, у нас найкращий президент, і перемога буде за нами в 300% без всілякого сумніву. І все ми витримаємо, і все ми зробимо, і все витерпимо. Скоро буде у нас перемога. Головне – вірити, не опускати руки і працювати, виконувати кожен свою роботу. І все буде Україна. Всім гарного дня, слава Україні, працюємо!